2000 гривень і ви вакциновані. Поліція Одещини викрала медиків, які оформлювали псевдосертифікати про вакцинацію від коронавірусу в одній із медустанов Суворовського району. Бізнесмени працювали у команді. Посередник знаходив охочих, направляв їх до медсестри, яка у свою чергу передавала справку до рук лікаря. Він же і завершував аферу. Від справжнього підроблений сертифікат не відрізнити, адже медики вносили недостовірні відомості до медичної системи Хелси. Далі липовий документ автоматично формувався у мобільному застосунку «Дія». За останні півроку близько 100 осіб щомісяця отримували там свідоцтво про вакцинацію. При цьому щеплень їм ніхто не робив. Правопорушникам загрожує обмеження волі терміном до 2 років або ув'язнення на той самий термін. Однак працівники поліції нагадують, що кримінальну відповідальність несуть також і ті, хто користується підробленими документами.